Від кількості зареєстрованих виборців на конкретній ДВК залежить те, в якому ритмі проходить волевиявлення і чи багата наповнюваність залів для голосування. До прикладу, на дільниці номер 210-683 у Мукачеві зареєстровано 2279 осіб, 13 з яких могли скористатись правом голосу за місцем перебування. Станом на 18 годину тут проголосували 960 виборців. Процес голосування проходить досить жваво. Люди вистроїлися вже в три черги, тобто, щоб було швидше, щоб було зручніше. Порушень поки що ніяких не було зафіксовано. Ну так, людям приходиться об'ясняти, що не можна голосувати вні кабінки. Вони виправдовуються тим, що просто читають, бо кабінці дуже темно. Ну і такого фактично нічого страшного не було. Велика кількість зареєстрованих виборців, велика зала, ніби все склалося для забезпечення соцдистанції. Але у просторого приміщення є свої недоліки. Дуже добре, що можна держати карантинний режим і недоліки, як казати, кількість членів комісії у нас мала, для такої великої виборчої дільниці мала, тому що за всім можна не вслідити, а ми стараємося, нагрузка досить велика, тому що як-не-як, то 4 бюлетні. А от на дільниці номер 210-686, де зареєстровано значно менше 779 виборців, черг також не було, хоч і зала для голосування невелика. Тому що, може, щось змінимо в цій країні. Тільки змін до доброго і до хорошого. І все. Спокійно проходить. Зранку 8, як перша людина вступила, по сьогоднішню годину, півтретій, у нас не було ніяких провокацій. Окрім інциденту, про який ми вже повідомляли у новинах, стосовно представників воєнізованого формування Карпатського легіону. За словами голови ДВК номер 210-686, представник цього угрупування зайшов на дільницю і почав фіксувати на камеру процес голосування без попередньої реєстрації. Ці слова підтвердив і спостерігач. Буквально 5 хвилин було, вони зайшли, представилися учасниками бойових дій. Голова комісії позвонила комітет, і там об'яснили, що вони не мають ніяких прав тут, і за считані хвилини вони покинули це приміщення.